Коли виповниться знак Кани? Роздуми над Словом Божим на свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви. У той час було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, а не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою. І його учні повірили в нього. Ісуса, Марію та учнів запрошено на весілля. Там Марія, око хазяйки, першою помічає брак вина, а це сором для молодої пари. Марія вже тут показує себе як матір, причому матір чужих, здавалось би, дітей, бо зауважує, просить про допомогу у свого сина і зараджує потребам. Марія постає у цьому фрагменті як посередниця, вказує Ісусові на потреби інших, а слугам говорить, що вони повинні виконати сказане ним. За цієї нагоди Ісус звертається до неї досить незвичайно – «жінко». Євангеліст натякає на іншу жінку, матір усіх живих, Єву, яка стоїть при початках людства. Ісус продовжує: «Ще не надійшла моя година». Коли надійде година Христа, година прославлення і повернення до Отця, тобто страстей, смерті і воскресіння, Ісус знову використає звернення «жінко», додаючи: «Ось син твій». Тоді під хрестом свого сина, коли виповниться година і звершиться знак Кани Галілейської, Марія справді стане матір'ю всіх живих, стане матір'ю церкви. Сьогодні, святкуючи спомин Марії, матері християн, варто пригадати її роль в історії спасіння. Як покірна служебниця, вона не бажає зосереджувати увагу на собі. З турботою бачить потреби своїх дочок і синів, навіть якщо ніхто не зауважує цих потреб. Вона сама добре знає, що потрібно нам. Тому просить за нас Ісуса Христа, заступається за своїх земних дітей і просить нас, як слуг у Кані: робіть те, що Він вам говорить. Навіть якщо це проста робота, ношення води. Ісус може перемінити воду на вино, може перетворити наші прості зусилля на щось цінне і корисне. Треба слухатися Ісуса в найменшому, і тоді ми зможемо побачити Божі знаки. Тоді година Ісуса стане джерелом благодати і для нас. Марія, матір церкви, візьми всіх своїх дітей під свій материнський покров. Навчи робити те, що від нас залежить, а все інше нехай перемінить твій Син Ісус Христос.
Радуйся, Марія, благодатна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.